тут, наскільки я розумію, біля військової бази, біля якоїсь школи військових, знаходиться старий цвинтар вікінгів. Наскільки я розумію, що шведи дуже дбають в віках, віках про все це древню історію. Але і тут ані написів нема, нічого. Тільки є одні каміння стирчать. То значить, що примітивний, як би трішки так сказати, віках, часів, так ховали вікінгів, наскільки по всій логіці, бо читати я тут не вмію по-шведськи, що тут у них на вході написано, але трошки, трішки дуже подібно такі бархани, як склепи, фамільні якісь. Вразлива картина. Так що вони дуже дбають про своєї історії. А у нас в квартирі газ. І біомаса. Цим газом. Ми колись брали, тягали такі, знаходили красиві каміння. І на повозках, на колесницях везли небіжчика свого вікінга на цвинтар і ховали. О. Це інший цвинтар на другому кінці міста. Теж охороняється, як історична пам'ять нації. На жаль, ми можемо охороняти тільки свою рабську, невільницьку пам'ять своєї нації, коли все закінчиться. Бо вже майже 30 років незалежності української, а над українцями все панують чужинці. Оббирають українців як липку, і українці нічого не можуть подіяти за ціли 30 років незалежності. Бо мізки ще радянські і не працюють, як тут, наприклад, в Швеції, може, бракує нордицького характеру. Ось так, ця нація дбала о себе, о собі. Історія потім цієї нації, цієї країни, теж дбає о тих, котрі дбали о своїй нації. А ми можемо тільки жалюгідно жалобитись комусь, чомусь, нібито комусь це потрібні наші там скарги, жалоби. А саме цих чужинців, крадіїв, зрадників, поганих, вшивих гніт не можемо вигнати. Сорі, тут не можна ругатися, бо це ж таки ж шведська історія, древня, старожитна. Нема тут ні вільництва, рабства в цієї історії. І це тішить. Ну і молодець, якийсь лорд, герцог чи барон подбав, що такий красивий тільки один на весь цвинтар, цей старий-старий, стародавній середніх віків хрест. Так дуже красиво.
красиво і тематично. Бо тематика ж у нас християнська, країна у нас християнська. Тому і характер має бути християнський. Мають люди бути рабами Божіми, а не рабами чоловіків, людей. Так що от такі справи з красотою у нас в Харкові, в країні взагалі. Що один оббирає гепа бюджет міста Харкова. Або в Києві клічки, мучки і тому подібнечки. А другий фельдман оббирає підприємців. Наказує на чорний налих. А потім будує фельдман екопарк, щоб ці тупі, ну, коротше, граждані, так сказати, поссовок ходив і умилявся цією красотою накрадених бабок з підприємців Харкова чорним налом. Жуть, жутчайше. А тут ось у нормальних націй, котрі таке своє нормальство здобули, всюди красота. Де не плюнь, всюди красотище попросту, ізумітельне. Тому що тут нема тих, котрі знущаються з нації. Вони давно погнані. Погнали цих козлів, котрі сидять на шиї у наріда, у народа, у нації. Поганяють всім цим тим нарідом, народом. А тому народу ще це подобається, що як їм, як його грабують, як його поневіряють, знищують як націю. І на знищенні цієї нації, на баблі цього народу, будують свої срані, вонючі гніда екопарки на воровському баблі. І ходять туди з дітками, умиляться, яка красота. Замість того, щоб у них на районах всюди була така сама красота за їх рідне бабло, котре вони собі заробили на цю красоту. І має бути красота? Так ні. 2 мільярди в рік обворовується Барабашова, взимається з цього Барабашова, з цих підприємців. 2 мільярди на рік чорного налу. І йде там капельку, там якісь там дебільні екосральки, екопарки. А решта на кишені. На кишені чужинців, котрі тільки виймають, виймують з неньки України, собі бабло. А українці сопельки жують, собі жують. Чвяк-чвяк. Коротше, щоб мати якісну націю, красиву, все заміжню, багато і мілітарно мощною, міцною, то дуже замало бігати з прапорами, кричати пусті, тупі, дебільні, пафосні гасла, а потім садитися на, сідати на іглу копійки, фантики від олігархів. Цього все замало, бо це для тупих така тільки діяльність. Треба опанувати своїм панством, своїм государством. І тих, котрі не примножують це панство, треба викидувати. Ну, там, страчувати то збит, але кудись їх в жовті води на роботи сільхоз. На сільхоз роботи здобування урану. 235-го там. Ось так. Вже діп. Глибинний, глибинний грудень. Ну, такий клімат. Нічого не поробиш. Але клімат кліматом. А то, що люди зробили самі своїми руками, не вкрали саме у себе, а саме зробили. Це беззаперечно на жодний клімат впливає на красоту цієї держави, кантри страни. Ну, як зайдеш, як побачиш цю красотищу всюди. Розроблена людьми, своїми руками, своїми мізками і душою своєю.
Так аж душа радується. А що в поставки, котра називається Україною, котре теж збудували, побудували себе українці собі, як вони над цим всім задбали? Не дуже. Бо обкрадаються ці українці чужинцями. А українці з цим не борються. Це дуже плохо. Прикро. Коротше, дуже прикро, некрасиво і жалюгідно жити в постійному багні. Та ще й з цього багна з тебе здирають все як ліпку, обкрадають чужинці. Чужі для нації, для народу українського люди, котрі влізли на шию цієї нації і її постійно грабують. Бо нація така сопліжуйонця нація, тому її так і грабують. Бо вона дозволяє собі так з нею поводитися. І ще зовсім недавно, ну буквально вчора, шведи, котрі знають польську, показували мені фото, там, відео, як якийсь отакий іммігрант, вахабіт якийсь. Власне, цей вахабіт, якоби, нібито мусульманин, ультра якийсь радикал мусульманин, не хотів бути там у себе ультрарадикальствувати, приїхав до Швеції ультрарадикальствувати. А це левацьке, плохі люди, плохими словами, взяло і прийняло таких. Не справдило, хто це. Коротше, прийняло такого емігранта, ось такого. І він в якомусь поколінні, чи в п'ятому, чи в десятому, чи в першому, коротше, взяв і вбив поліцейського шведського. Коротше, не пам'ятаю де, в Стокгольмі, чи ще десь, чи в Мальмі, там, де їх кишить, цих псевдоемігрантів. Вбив поліцейського, а тут лівацькі ЗМІ, нібито шведські, кажуть, що... А він не знав, що вбивати поліцейського не можна. Бо у них там щось там заведено, так. Ну, які ці іммігранти? З якого біса вони тут мають бути в наших краях християнських? І не ресоціалізуються, а вбивають і хочуть, щоб ми ресоціалізувалися і теж десь втікали, як і вони. Від війн, котрі вони самі провокують ці війни, бо вони самі завжди так, іммігранти є більшістю своєю, що вони запроваджують свої, собі на своє очко ці війни. Потім втікають з цих війн і організовують там банди виродків, котрі вбивають поліціантів. А поліціанти – це найбільш люди, котрі безпосередньо з цими іммігрантами, ось такими псевдомігрантами, вбивцями, ідіотами, ідеологічними маньяками. Коротше, якщо одному маньяку вбивається без ідеології, то він вбився, маньяк і тому подібне, там цілі країни палюють. А якщо за ним, щоб почерк преступника і тому подібне, а тут якісь маньяки, вбивці, дегенерати підділуються, підробляються під ідеологію якось, якусь, нібито мусульманську, і вбивають, і нормально, їх навіть не депортують, там до тюряги вкинули, до в'язниці, посидить, потім знову вийде, почне вбивати. А лівацькому правительству це пофігу, що це, ну, тому і я, о чим я кажу, не так тільки казати, аби казати, що о, плакатись, як у нас так плачуться, а кажу о тому, що шведи вже націоналістична партія, росне по партія, росне підтримка цієї партії. І вони змінять цей левацький уряд на націоналістичний, котре не буде цьому говну такому, що робиться зараз, дозволяти бути. А у нас що з націоналістами? Люди не дуже довіряють, тому що вони приходять трішечки, тільки як прокурор Магнітський, приходить до влади і починають під дудку олігархів плясати і робити все, що їм олігархи кажуть. Не розслідувати вбивства Майдана і тому подібне. Ну, що це за гівно таке? Тому ось от такий совок і проростає в душах генетичних. Навіть у
всередині націоналістів. І з цим треба насамперед боротися. І ось look at this. Електричество в Швеції, ну, дуже дороге. Але вони і цього не жаліють для красоти. Національної красоти. І для взору для інших, щоб це виглядало красиво. А у нас свою дешеву, свій газ і електроенергію ми віддаємо кому? Ахметовим і придурочним їхнім пропагандистам, Ляшкам, Шмашкам, Рашенщикам і всім цим олігархам. Ось так ми дбаємо о своїй нації, о культурі, о красоті нації, о здоров'ї нації. Ну, що то не красиво, ну це байково. А у нас? Знову, у нас, скільки ж можна. А у нас в квартирі газ і... Сорі, зайду вже. І... І люди замість утримувати і собі робити байку таку ж саму, ще ліпшу, бо бабла вистачає в Україні зробити собі каску. Вони ні, вони сидять на підкормці у крадіїв, у олігархів, у Рошенів, у Ахметових. Фіги. Фініки. Ні, не фініки. Фіги. Коротше, про що задбали, то і отримали. І потім на цих прикладах, на цих таких жалюгідних націй теж учиться красти. Раніше у Савка, у партії комуністичної, котра на крові мільйонів здобула владу, а потім засрала, загадила, продала, розікрала все. Теж нація учиться і робить те саме. Якісь козли. Люди їдуть до Безлюдовки відпочити, а вони там ставлять шлагбаум і мзду, бабло взимають. Ну що це? Яка це нація може так з собою дозволяти поступати? Жуть. Це ж на щастя, що в цієї нації є хоч Азов, є націоналісти, правий сектор. Теж некоторі підрошенщики підпадають. Жуть, противно на це дивитися, як націоналісти підсаджуються під олігархічне бабло. Замість того, щоб опанувати цим баблом, цим маєтком олігархівським. Власне, що ніхто не віддасть, бо це все на офшорах, це бабло їхнє вонюче олігархівське, накрадене на українцях, простих совках, котрі не знали, що тримати на книжки. В рублях, рублі дерев'яні, це небезпечно. Втратити ці рублі те саме. Люди були ще з совка таєжні, тупі, після залізного занавіса. Але ж 30 років вже пройшло з цього занавісу. Можна ж було вже якось так з мозгами отямитись. Але ні. Чомусь тяма не приходить. Оце, видно, ще довго треба, щоб осознати свою гріховну суть, що ніхто, окрім себе, самих, це не збудує собі добробут і т.д. лабла пафосні. Так що незнання не освобождає від відповідальності. Ну, не знала нація, ну не знала, так, ну, що в Савки залізний занавіс був. А тепер що? Тепер узнала. І скільки ще років треба для цієї нації, щоб вона не тільки узнала це, довідалася о тим, а почала нарешті будувати у себе собі в країні добробут. Скільки ще років на це потрібно? Вже 30 років пройшло! Алло! Тяжко. Для того і треба і чмарити, і казати постійно, капати. Може, хтось відгукнеться з 30 чи 40 чи скільки там мільйонного населення України, а ще й
стільки ж мільйонного тільки розкинутого по різним країнам. Наприклад, як в Швеції. Так що дуже хотілося б на це все ходити, там де я як турист, а інші теж такий би, саме як я турист, ходив би це, фільмував це, умілявся від красоти. Але це було в цій Україні, в Україні, в Ненці, матіньки, збудовано українцями, і приїздили би до України теж все так красиво і умілятися. Хто хоче такий камінець, камішек собі на огород, велком до Швеції. Тут цього добра дуже багато.